Уміти орієнтуватися на місцевості, знати маршрути до всіх карпатських вершин або ж стати справжнім альпіністом можна в Івано-Франківську. Вже кілька років у місті функціонує центр туризму і краєзнавства для учнівської молоді. За цей час він став улюбленим позашкільним гуртком підлітків. 13-річний Адріан Вороневич займається тут вже понад рік. Каже, окрім знань та навичок, знайшов у центрі туризму багато друзів. Туризм подобається, що він заставляє рухатися, а не просто сидіти на місці. Подобається тим, що ми завжди якісь нові вправи робимо, ходимо по гори. Загалом у центрі туризму займаються близько півсотні дітей. Час розкладати намети, орієнтуватися на місцевості, долати гірські перешкоди. Днями у центрі відкрили спеціальну альпійську стінку для лазіння. Одягаючи страхувальні системи та закріплюючись карабінами, діти можуть тренуватися долати підйоми, спуски, переправи, а також розвивати вправні скили лазіння. Це стінка для лазення, яка забезпечена необхідними зацепами, відповідає техніці безпеки і необхідним параметрам. В цьому залі діти вчаться основам і азам спортивного туризму. Потім переносять з собою це в майбутні подорожі, походи, екскурсії горами і знаходять себе серед своєї цієї туристичної родини, дружної компанії нашого центру. Ще донедавна на місці центру туризму була закинута будівля. Нині ж тут займаються діти з усіх ліцеїв Івано-Франківської ОТГ. У мерії кажуть, щороку розширюють мережу закладів позашкільної освіти. Декілька років тому цей будинок стояв занедбаний, він взагалі стояв більше 15 років. Ми його відремонтували повністю капітально і зробили тут центр туризму, наш позашкільний заклад. А зараз дуже добре, що для альпінізму нарешті є стінка, ну і будемо продовжувати цю роботу. Зараз дуже багато дітей хоче саме займатися туризмом, краєзнавством, і такий центр позашкільний для наших дітей, він є досить корисний. Гурток є тут, але є ще по школах всіх гуртки, тому збільшуємо кількість позашкільної роботи, там, де дитина може після занять, залишатися і вчитися чомусь корисного. А краєзнавство, туризм, воно завжди в житті пригодиться. Нині Івано-Франківський міський центр туризму та краєзнавства учнівської молоді оголошує набір на тренування дітей віком від 10 років. Планують набрати ще близько півсотні учнів. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.